Найцікавіше в інформаційному просторі міста згадуємо далі в ефірі щотижневик «День за днем». Вітаю! 800 метрів решета – так можна назвати відрізок шляху у Новій Знам'янці. І колисити тим решетом змученій громаді настільки набридло, що люди вдалися до перекриття дороги. З цієї події ми починали інформаційний звіт понеділка. Говорили ми про той шмат бездоріжжя і восени минулого року, і влітку, і навесні 2017-го. Розповідали і про обурення, і про обіцянки. І ось вчергове пропонуємо почути і обурення, і обіцянки. Тільки вже доведено до крайнощів мешканців. В цьому році цю дорогу грейдером згорнуть, засиплють щебнем і бітумом, так, ну, щоб перезимувати. А на слідуючий рік сільська рада прийме цю ділянку дороги на баланс свій і разом з обласним бюджетом будуть виділені кошти на проєктування і капітальний ремонт цієї дороги. Якби лише одними чиновницькими обіцянками, які тутешня громада чує з року в рік, можна було вимостити дорогу, то цей відрізок шляху Нової Знам'янки, певно, був би найгіршим будь-якої сучасної автостради. А то й взагалі був би з чистого золота. В реальності ж від тих солодких слів, заїжджаючих раз у рік обласних чинів, дороги кращими аж ніяк не стають. Нагадаємо, 800 метрів автошляху вулиці, що веде від Кременчука і проходить Новою Знам'янкою, наче та фантомна зона. Адже ще у далеких 90-х загубилася на паперах і відтоді стала непотрібною ані районній, ані сільській раді. Оминав своєю присутністю цей шлях і Полтавський облавтодор. А відтак цей відрізок і перетворився у справжню дорогу жаху. Для того, хто заверне сюди з необачності своєю автівкою. Самі ж люди, які попри дощову погоду таки зібралися доволі чисельною громадою, твердять, таке відношення до них дістало. Нам потрібно, щоб не аварійний стан дороги був, щоб можна було по ній як-то їздити. Відповідно, тимчасовий ремонт який-то зробити, бо і лопається стекла на автобусах, і ламається техніка. Кому ганьба перша? Владі ганьба, яка довела до такої дороги. Це така дорога притаманна середньовіччю, а на сьогоднішньому дню. Це вже на протязі декількох років, ніхто нас не чує, тому от така акція зібралась, тому що нема, не сила терпіти. Ніхто не хоче, ні таксі, ні скоро, ніхто не хоче їхати. Охоронні служби не хочуть їхати сюди, розумієте? Це ж взагалі, я не знаю. Охоронні служби, до чого ми доживаємо? Ну, чому не приймають ніяких мір? Вже районні обранці, яких тут зібралося лише кілька чоловік, переконують, наразі готують позов до суду щодо цієї ділянки дороги. Ці 800 метрів не ремонтується. І той кілометр, який на балансі служби автомобільних доріг, також не ремонтується. Наразі будуть готуватися документи до суду і правоохоронних органів щодо визнання відповідальних осіб за цей безлад по дорозі, що трапився, і зобов'язання прийняти цей клаптик 800 метрів на баланс служби автомобільних доріг. Громада не буде нести відповідальність за їхню бездіяльність. Вже зі слів заступника голови Кременчуцької райдержадміністрації Олександра Тютюнника, департамент житлово-комунального господарства Полтавської обласної державної адміністрації начебто обіцяє таки взяти на баланс ту злощасну ділянку дороги. І вже буцімто виділено й кошти на ремонт. У цьому році дороги районного і обласного рівня передали на баланс Полтавської обласної державної адміністрації. Вони погоджуються взяти повністю цю дорогу на баланс. Ну, поки що тільки на словах. І для нашого району в цьому році із дорожнього фонду прийшла субвенція. Ми подали цю дорогу в перелік, які повинні в цьому році ремонтуватися. Розставляли пріоритети. Ця дорога стоїть під номером 1. Ми вже 4 роки чуємо, зробимо зміни. Минулого року, у лютому місяці, отут на цій дорозі, біля цього знаку, стояв Євген Холод, заступник голови обласної ради і начальник облавтодору. Вони виступали. Клялися тут, що вже все, дорогу ось ми трошечки вирівняємо тут автогрейдером, літом тільки підсохне, зразу покладемо новий асфальт, в августі місяці переріжемо стрічку. Уже август місяць, скоро буде слідуючого року. Нам потрібна конкретна дата. Тим часом, в очікуванні на пришестя до громади обласних чинів, частина мітингувальників взялась за перекриття Кременчуцької траси, що веде до розбитого шляху Нової Знам'янки.
сьогоднішньою акцією хочемо попередити владу, що якщо найближчим часом дорога не почне робитися, то ми її взагалі перекриємо, щоб нас почули, щоб побачили, що ми не просто розмовляємо. Тому сьогодні ми вже не чекаємо обіцянок. Якщо будуть якісь обіцянки, то мусять бути названі конкретні строки. Ви значимо чекати приїзду начальника департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації громаді довелося понад 3 години. Та вже по приїзді обласному гостю селяни влаштували теплий прийом з поїздкою битим шляхом місцевим автобусом. Ну поїдемо, севники, прокатайтеся на дорогу. А ми вас будемо чекати. Ми вас тут чекаємо. І журналісти теж в автобусі, краще ми прочувствували. Вже, як зізнається чиновник, у Полтавській області немає документації загалом 7 тисяч кілометрів доріг. У тому числі це і вулиця у Новій Знам'янці. Нині ж на ремонт доріг в області виділено 500 мільйонів гривень. Від того ласового шматка Кременчуцькому району може перепасти близько 25 мільйонів гривень. Що ж до ремонту цієї дороги, то очікувати на такий можна начебто з початку літа, після оформлення документації. Тендер оголошений на землю. Місяць на тендер, на вибір землевпорядника по закону. Місяць на тендер, на вибір землевпорядника, який оформлятиме документи. Через 2 місяці ми можемо приступити. Ми можемо приступити до ремонту дороги. Да, ми вийдемо, оформимо тут робочу комісію. Місяць. Раніше червня ми не почнемо ремонт, але в червні ми зможемо вже почати. Відтак довгоочікуваний ремонт шляху Нової Знам'янки має розпочатися вже у червні. Ми ж обіцяємо і далі тримати справу на контролі. А от місцева громада у свою чергу запевняє. Якщо в обіцяні терміни не побачить ремонтної техніки на своїй дорозі, село влаштує справжню дорожню блокаду. 15 червня не починається ремонт дороги, її взагалі тут не буде, вона буде перекрита. Диво сталося у понеділок на засіданні земельної комісії. 6 депутатів міської ради таки змогли частково оцінити красу оборудки під назвою «Кинути німецького інвестора та тишком завести іншого заробляти на Девівському звалищі». Не минуло і 5 місяців, а депутати таки добилися угоди, укладеної між підприємством КТП 1628 та «Кліар Енерджі Кременчук». І виявили, мер одурив кременчужан. Не 600 тисяч і навіть не близько 600, як заявляв Віталій Малецький, отримає місто від приватного бізнесу за можливість заробляти на Кременчуцькому полігоні сміття. А всього лише 360 тисяч у рік. Таку суму отримає КТП 1628, дозволивши компанії господарювати на 28 гектарах землі. Названа цифра ошелешила частину присутніх, а німецького інвестора змусила вкотре заговорити про корупцію та нехтування інтересами громади. Розпочали засідання з констатації факту. Левову частину запитуваних документів депутатам не надали. 15 навіть пунктів про надання документів, які ми запрошували, я можу сказати, що жодного пункту в повному обсязі не виконано. Відсутність запитуваних документів, схоже, голову комісії збентежила значно менше, ніж втручання депутатки Піддубної в його одноосібно ухвалений порядок проведення засідання. Як ви гадаєте, з чого? За задумом радника мера з юридичних питань розпочали розгляд питання Девівки. Біогаз – це суміш газів, що утворюється при анаеробному розкладанні органічної складової побутових відходів. Біогаз може складатися з метану і СО2. Коли ж депутатам розповіли те саме, що й кожному розкаже Вікіпедія, перейшли до суті справи. Перше, що дізнались – німця 9 місяців і понад 10 засідань мордували, бо він хотів використовувати комунальне майно. Комунальну власність не можна передати просто так, лише на конкурсних засадах. Більше того, лист, який ліг в основу скандальної правки, за яку сліпо проголосували депутати, і яка простелила червону доріжку для «Кліар Енерджі Кременчук», готували саме під німця. Для того, щоб у обох приватних партнерів малися рівні права. Я діяв в інтересах і товариства КПСП, і спільно українського німецького товариства. Та виходить, доки іноземний інвестор вірив меру. Стосовно сміттєзвалища, що далі? Далі, я думаю, що може готуватися таке саме рішення на наступну сесію. Так от, доки пан Йорг вірив, проходив комісії та сесії в очікуванні укладання відкритої угоди, бізнес, що нині годується з Девівки, вже почав примірятися до ласої землі.
Звучала інформація про те, що вже в серпні місяці лежали якісь трупи на полігоні, була якась робота. Ми прогнозували, що ми будемо проводити перемовини з даного питання і будемо намагатися провести дегазацію даного полігону. То ми, звичайно, ми звернулися до керівництва КТП та отримали згоду. Ні на які, ні роботи. Лише на тимчасове розміщення певних наших матеріалів, які б в подальшому нам знадобилися в нашій діяльності. Якби, звичайно, нам не вдалося досягти тих цілей, ми просто зробили їх переміщення та і все. Тобто ви привезли трупи, грубо говорячи, ще не знаючи, чи ви будете працювати? З ваших слів так виходить? Звичайно, ми так фактично робимо на всіх наших об'єктах. Чому зайшли на звалище? Бо, виявляється, підприємство активно працювало над своїм пришестям. Це були відповідні листування і проведення переговорів з даного питання. І з ким вели перемовини, якщо депутатський корпус ані слухом, ані духом? Представник підприємства говорить. Встреча була з Сергієм Олексійовичем. Да, Сергій Олексійович, з ним була встреча. Єдине, що обращались ми ще к заммеру Володимиру Михайловичу Пилипенко. Да. Документально ж стосунки компанія Clear Energy та КТП 1628 оформили за 10 днів після чергового копняка німецькому інвестору від депутатського корпусу. З того часу отримали дозволи, звели 25 свердловин, проклали мережі і, якщо вірити директору, облаштували з нуля цілком автономне виробництво, витративши на все про все 30 мільйонів гривень. А що місту? Згідно з договором, це 360 тисяч гривень на рік. Сума присутніх здивувала, бо Віталій Малецький заявляв про геть іншу фінансову вигоду для Кременчука. Мова йшла про те, що десь в рік вони мали отримати близько 600 тисяч гривень. Та не 600, а саме 360. На підтвердження тому присутнім показали угоду. Чи то меру соромно було говорити, за скільки віддали звалище під бізнес, чи то він у нас геть нічого не знає, але на нараді пролунало, що суму запропонувала навіть не компанія, а КТП 1628. Це сума, яка запропонувала сторона по договору. І я повторюсь, ця сума, на жаль, для нас завелика, якщо так не сказати. Виходить, директор КТП ні з того, ні з сього сам собі вирішив долю міського полігону сміття. Придумав, з ким хоче працювати і скільки від того мати. І уклав хутко угоду на 10 років. Погодьтесь, якось слабо віриться в таку самостійність під носом у градоначальника. Та йдемо далі. Директор Clear Energy Кременчук відзначає, 360 тисяч – то забагато. І тут повернемось до інвестора іноземного. Пан Майснер сьогодні вкотре заявив, місто відмовилось від вдвічі вигіднішої пропозиції. Ми предложили городу порядка 670 тисяч гривень в год. Плюс долевое участие в прибыли в размере 40% в рамках деятельности совместного предприятия. Більше того, пан Майснер відзначає, йому не втямки, як управлінці могли так зрадити інтереси громади. Пан Майснер вкотре наголосив, вважає дії влади корупційними, бо питання партнерства і початку робіт відтягували навмисне. Якщо б договор об інвестиційній діяльності був підписаний, як заплановано, то в грудні 2017 року ми б вже перетранспортували і поставили електростанцію на полігон. Ну а коли вже депутатка Павленко взялася нагадувати, як саме відбувалося голосування і хто його провалював, голову комісії спіткало щось нетипове. Депутат Ульянов намагався заглушити колегу. Сперше словом, потім гупанням вийшло щось на кшталт ритмічної істерики. Депутати, які є залежними від міської влади, вони підтримали, точніше не підтримали це рішення. Тільки 8 депутатів підтримали. Хоча за місяць до цього 18 і могло би спокійно бути 22. Все, дякую за акомпанемент, звучало супер. Після того пан Йорг пообіцяв розповісти представникам влади державної, як у Кременчуці ставляться до партнерів.
Я також являюсь членом Палати внешньої торгової України. Недавно заставила встречу во главе с премьер-министром Гройсманом. И вот во время следующей встречи я хочу детально поднять вопрос на примере Кременчука, поскольку он ездит по Европе, представляет Украину с лучшей стороны, как борец с коррупцией. Я вот хочу поднять вопрос Кременчука, в частности о том, что как можно было провернуть такую сделку, при том, что ни один профильный депутат или депутатский корпус в целом так или иначе не были задействованы. Це щодо того, про що може розповісти пан Майснер. А ось представники компанії «Clear Energy» Кременчук доповідають, від лютого заробляють на Девівці. Генерація на сьогоднішній день становить орієнтовно 300 та більше кіловарт. Скільки? 300 та більше кіловарт. Нехитре обчислення, проведене обранцями, вмить відбило у депутатів бажання називати це підприємство інвестором. Адже вклавши 30 мільйонів, пообіцявши місту щорічно 360 тисяч, саме підприємство отримує. Якщо ви всього лиш навсього будете виробляти по 300 кВт, ви продасте державі електроенергії на 11 мільйонів гривень на рік. Якщо ви будете по 800 кВт на номінал видати, це втричі практично більше. Це перевалює за скільки вже? За 30 мільйонів. І місто всього-навсього 360 тисяч отримує. Більше того, вичитавши угоду, депутати повідомили, використовує компанія 28 гектарів кременчуцької землі і, схоже, за безцінь. Вибачте, він сплачує 10 копійок за квадратний метр в місяць і все. Це розрахунок. Ви тарифи на сміття на 60% піднімаєте для кременчужа, а при цьому створюєте найсприятливіші умови обкрадання громади підприємства в Clear Energy Кременчук. Звідки взялась сума у 360 тисяч, присутні почули вже на комісії бюджетній. Хто розрахував 360 тисяч гривень на рік? Юрій Анатолійович розрахував? Це оптимально. Оптимально. З чого вона оптимальна? Розрахована в розрізі того договору, який пропонував Йорк, і тих умов, які були передбачені саме цим договором, і тієї пропозиції, яку запропонували інші інвестори. Розрахунки ті на папері вже наостанок попросила надати депутатка Піддубна. За день з одним ідемо далі. На початку тижня у стінах гімназії номер 6 відбулися загальношкільні батьківські збори. Серед інших питань обговорювали ситуацію, що мала місце в середині лютого, коли масово інфікувались школярі цього навчального закладу. Власне, на збори нашу знімальну групу покликали батьки малечі, що злягла на лікарняні ліжка після відвідин уроків. Що дізналися? Далі. Нагадаємо, масові звернення дітей за медичною допомогою у 6-й Кременчуцькій гімназії – то не вперше. У 2009 році тут вже фіксували масове отруєння, результатом якого стала шпиталізація 20 учнів. Наслідками ж цього нещодавнього масового захворювання учнів доволі великого навчального закладу стало звернення за медичною допомогою 15 дітей та ушпиталення 5 учнів. Втім, на вперше скликаних після надзвичайної події батьківських зборах повертатися до обговорення тієї кричущої ситуації керівництво закладу чи то не бажало, чи то не поспішало, розпочавши зібрання з обговорення дозвілля школярів під час літніх канікул. Настанови про дитячий відпочинок перебили вже обурені батьки. Наші класні руководителі, коли нас приглашали, говорили, що темою нашої з вами зустрічі буде саме те происшествие, яке відбувалося. Як стало відомо журналістам, за результатами перевірок збудник інфекції знайшли на чистих тарілках і дошці для нарізання. Були претензії і до працівників харчоблоку. Нині ж, як переконує директор закладу, всі робітники харчоблоку, які працювали в день, коли діти масово захворіли, звільнились. Нині ж той штат працівників майже повністю укомплектовано новим персоналом. Працює особливий працівник, шеф-кухар, кухар. Ще нам треба два кухаря. Ви їх перевіряли? Довідки у мене всі. Офіційно всі довідки у мене є в наявності підписи лікарів. Відзначимо, батьків, діти яких інфікувалися, на шкільному зібранні було вкрай мало. В першу чергу вони говорять, наразі хочуть одного, аби в ситуації розібрались до кінця. Втім, і до сьогодні начебто не отримали навіть жодного вибачення від адміністрації закладу. Ми дуже хвилювалися, дуже переживали.
Ми просимо вас вибачення, що так сталося. Ну, сталося. Вже самі освітяни гімназії, які взялися за оборону директора від докорів та питань батьків, твердять, мовляв, не в останню чергу у тому, що трапилося, винні саме батьки малечі. Але якщо ви в батьківському знаходитеся колективі і депутат, то треба щось зробити для своєї школи, а не, вибачте, зараз шукати виновних. У мене були в класі діти, які на карантині мали такі самі признаки, як і у вашої дитини. Що це було? До кого звертатися? Знову до директора? Знову до директора звертатися? До кого? До кого звертатися? До лікаря. До лікаря. Та хто винен тут, вибачте? Іде дитина в школу, погладила там, де за забором кота, тут відкрила ваша дівчинка, бананчик, і руками достала його їсти. Шановні, та ну не розставили. А кого вона заразила всю школу, так? Самі ж батьки вражених інфекцією дітей нині говорять, немає жодної гарантії, що подібне не повториться знову. Що ж до маленьких жертв нещодавнього масового інфікування, то деякі з них і досі повністю не оговталися після хвороби. У ребенка очень тяжелое состояние, как моральное, так и физическое. У нас язвы в кишечнике. Ребенок практически нормальными продуктами не питается, потому что нельзя. И очень долгая реабилитация. Власне, за майже годинний розбір польотів адміністрація закладу та батьки гімназистів таки дійшли однієї спільної згоди в одному. Якщо батьки не довіряють тутешнім кухарям з їх стравами, то є альтернатива. Якщо ви даєте бутерброди своїм дітям в своїх судочках, хай вони їдять разом з усіма дітьми, а ми переговоримо з класоводами, класними керівниками, щоб вони слідкували, щоб судочок був пустий. Як твердять окремі батьки, вони не виключають можливості звернення до вищих інстанцій. Ми будемо чекати летального випадку, або ми почнемо в кінці кінців щось робити? Питання 6-ї гімназії піднімали і перед профільною депутатською комісією, що опікується освітою в місті. До депутатів завітали вкрай рішуче налаштовані батьки із вимогою звільнити директора закладу. Наші діти пішли до школи в гарному фізичному, моральному стані. Повернулися хворі та виснажені. Деякі діти лікувалися в лікарнях. А інші вдома під наглядом лікарів. І цей згуд знайшли вже на чистому полі. На чистій тарілці. Я представляю, що тоді було не на чистому. Зазначимо, що подобне отруєння вже відбувалося у 6-й гімназії під керівництвом директора Шаповал Олени Анатоліївни. Просимо вас захистити життя і здоров'я наших дітей та посприяти у вирішенні питання щодо розірвання трудового контракту та звільнення з посади директора Шаповала Олени Анатоліївни. Звільняти за вимогою батьків директорку 6-ї гімназії Олену Шаповал ніхто не збирається. Саме таку відповідь обореним батькам озвучили у мерії. Певна ступінь вини в тому, що інфекція мала поширення, їх є. І вони за це покарані відповідним чином. Хтось отримав догану, що тягне за собою позбавлення виплат і надбавок стимулюючого характеру. Тобто адекватне покарання понесли всі винні в цьому випадку. Відкритим, схоже, і досі залишається питання лікування гімназистів. Причому, якщо головний медик міста запевняє, у дитячій лікарні для батьків усе було безкоштовно. Ну, лікування, мабуть, відбувалося безкоштовно, що цих дітей, які там були госпіталізовані. То вже у депутата якось інша інформація. Є надані копії чеків тих батьків, які лікували дітей безкоштовного лікування. От, Віктор Васильович, от ксерокопії повністю все потрібно з випискою, все надано. Нічого безкоштовно не лікувалось, повірте. Щоб отримати компенсацію за лікування своїх дітей, батькам гімназистів спершу слід написати заяву, повідомила заступник міського голови пані Усанова. Яка ваша відповідальність, Ольга Петрівна? Ви якимось чимось будете покарані, чи премію, чи ще чим? Якісь методи до вас застосовуються? Бо в поліції ви відмовились надати пояснення на моє звернення. Читайте, будь ласка, кодекс законів про працю України. Я читаю, кодекс законів. Там чітко визначена відповідальність посадових осіб. А ви тоді навіщо тут потрібні? Навіщо ви як віцемер потрібні? Якщо ви не несете відповідальність, ні за що. Це день за днем до подій екватору робочого тижня. В середу до протесту вдались залізничники. Повернути Кременчуку від недавно відмінені популярні поїзди з сполученням Кременчук-Москва-Кременчук, Кременчук-Новоолексіївка-Кременчук та Кременчук-Львів-Кременчук вимагають провідники пасажирських вагонів. Разом з вільною профспілкою Південної залізниці вони зорганізували попереджувачу акцію на привокзальній площі. Слухала обурених залізничників Тетяна Попруга. Ми вирішили
подключить, так сказать, общественность Кременчуга, вийти профсоюзи, вийти трудовий колектив. Ми залізничники і хочемо, щоб у нас були потяги, яких поотміняли, і в яких потягах нуждається весь наш промисловий город. Всі нуждаються в цих поїздах. Дітей не будуть возити на моря, до родичів не будуть їхати. Нема у нас поїздів, все. А нам не буде роботи. Добавили 5 років до пенсії, немає їх де доробити. Львов відмінили, Дніпропетровськ відміняли, зараз Москву відмінили, Нову Олексіївку відмінили. Відміняли, залишився тільки пригород і Київ. Отдали 30 років підприємству і більше, потратили здоров'я, а тепер у нас немає роботи. Забрали у нас поїзда і не дають нам нічого взамін. До кінця місяця ніхто навіть нічого не знає, де дорабатувати часи. Раніше було курсування Кременчуг-Нова Олексіївка, тобто в Кременчуга можна було взяти білети спокійно і їхати на Азовське море. Тепер, ну, я не знаю, як можна буде добиратися. Очень много региона остается без сообщения. Люди ездят, должны будут ездить на Полтаву. Смысл? Объясните, где логика всего этого? Логики лично мы не видим, потому что наш поезд шел из Кременчуга через Полтаву, то есть охватывая населенные пункты. Козельщина, Кобыляки, Санжары, Лещиновка. Если не думают о проводниках, подумайте о населении, которое мы обслуживаем. Просто это уже крик души. Понимаете, крик души. В данный момент мы лично остались без работы. З плакатами на кшталт «Кременчуг – не резервація» провідники вийшли на годинну акцію протесту з вимогою повернути популярні потяги міжрегіонального сполучення. Як наголошують залізничники, це тільки перший крок. У відміні потягів люди вбачають зиск хіба що для автоперевізників. Може навіть бути таке питання економічне, що перекидають пасажира на автоперевізника, на ті маршрутні таксі. Там зрозуміло, що гроші крутяться, кому-то на лапу дають і лобірують це питання. Заспокоювати провідників, мовляв, робота буде, взявся начальник полтавської вагонної дільниці. І мова, зокрема, про тимчасовий потяг до Львова, який мають запустити на Великодні свята. Зі сторони провідників виходить, що на даний момент склалася така ситуація, що якби, в Полтаві роботи залишилось, в Кременчугі ні. Але я ще раз повторюю, що для провідників, як і кременчуцьких, так і полтавських, робота буде. На сьогоднішній день ми відрабатуємо, це западне напруження, Львов. Вони будуть задіяні зараз. Сейчас нам мы принимаем 26 числа поезд Кропивницкий Кременчуг Шостка. Там будет задействовано порядка 25 человек. Остальные будут задействованы на поездах Кременчуг Львов. Есть телеграмма, планируется на пасхальные праздники. Я буду добиваться, чтобы это было постоянно. Відміну потягів людям пояснюють нерентабельністю, а провідники дивуються, чому ж тоді ніхто не чіпає сполучення з Полтави. Участок Кременчуг-Полтава подбираются все люди по дороге, пассажиры, студенты. 100 километров пути. Мы всех забираем полностью пассажиров по дороге. И мы не прибыльны, а Полтава участок прибыльный. Как были предложения, так и продолжается, предлагал, как оставить и полтавское направление, и кременчугское направление, для того, чтобы обеспечить работу. То есть, в принципе, я на этом буду настаивать, чтобы оставалось и Полтава, и Кременчуг. Если не будет результата, мы будем еще 10 апреля проводить акцию возле мэрии. Мы обращались к Шаповалову, депутатам нашему, обращались к Малецкому, но ответа до сих пор нету. Они говорят, все в работе. На тому, власне, мітинг і закінчився. Голова ж вільної профспілки машиністів Кременчука попереджає, їхнє тривале, безрезультатне намагання вирішити проблеми із зарплатнею, зношеністю потягів і відміною низки соціальних гарантій вже незабаром може перерости у так званий італійський страйк. Я розраховую на те, що ми буквально днів через 20-30 зробимо всеукраїнсько-італіянський страйк. Це будуть брати участь 15, мінімум 15 локомотивних депо України. Ставати ми будемо не на день і півтора, як локомотивне депо Кременчуг в минулому році, а ставати ми будемо мінімум на неділю, а може й місяць будемо стояти. У якості постскриптуму зазначимо, на акцію протесту залізничники запрошували голову міста. Але з усього керівного корпусу ми побачили лише одного депутата міськради.
Нещодавно ми повідомляли, Кременчуцький завод технічного вуглецю за оцінкою національного бізнес-рейтингу визнаний лідером року 2017. І вже сьогодні можемо додати, КЗТВ не просто працює, але й нарощує виробництво, випускаючи продукцію європейської якості. Втім, дбає підприємство не тільки про власну продукцію. У цей складний для нашої країни час промисловці постійно допомагають військовим, піклуючись про їхній добробут і шануючи звитягу і патріотизм тих, хто боронить територіальну цілісність нашої держави. На підтвердження тому матеріал про відкриття народної патріотичної світлиці у військовій частині. Богом успіхів! Сьогодні Вячеслав Вікторович, як приклад соціально-відповідального бізнесу, показує всім підприємцям міста Кременчука, всім бізнесменам, яким чином можна допомагати місту, допомагати Національній гвардії. Виховувати моральність та людяність потрібно не словами, а справами, впевнене керівництво Кременчуцького заводу технічного вуглецю. Тому, побачивши, в яких жахливих умовах перебуває приміщення світлиці, пообіцяло облаштувати таку у військовій частині 3059 до Дня Національної гвардії України 26 березня. Свої слова завод виконав в повному обсязі. Ви зараз бачите, що 26 березня особовий склад нашої частини разом із міським головою, разом з директором заводу і з іншими гостями вже в цьому сучасному гарному приміщенні буде святкувати 4-ту річницю з дня створення Національної гвардії України. Це вже не вперше колектив КЗТВ на чолі із директором заводу В'ячеславом Яворським та головою спостережної ради Мирославом Балдісом допомагає матеріальними ресурсами і виконанням ремонтних робіт всередині частини для створення комфортних умов побуту військовослужбовців. Так, були відремонтовані їдальні, дві казарми, і от нарешті дійшла черга до народної світлиці. Бо з любові до батьківщини, національної самосвідомості та дбайливого ставлення до своєї історії і формується свідомий громадянин України. Хочу подякувати заводу технічного вуглецю на чолі із головою наглядової ради Мирославом Балдісом, на чолі з головним директором заводу Вячеславом Яворським і вже середовий колектив заводу, який вложив сюди свою душу, серце і створив гарні умови для того, щоб військовослужбовцям служилося легко, весело і служба не була ніколи для них важкою. У військовій частині йде будівництво нового корпусу. Тому пан Яворський від імені дружнього колективу свого підприємства сьогодні запевняє. І тут готові підставити своє дружнє плече. Кредо тут яке? Створити нормальні цивілізовані умови для побуту, для відпочинку, для занять. Тобто, щоб військовослужбовці відчували, що вони не покинуті, що вони оточені увагою, що ми, як мирні громадяни, вдячні їм за їхню службу, за те, що вони захищають нас, а решту ми будемо допомагати, скільки зможемо, чим зможемо і як зможемо. Тож Кременчуцький завод технічного вуглецю не тільки укріплює імідж нашого міста своєю продукцією дійсно європейської якості, але й втілює численні проекти, які допомагають розбудовувати нашу державу. Бачимо один напрямок – це благоустрій нашого міста, це створення умов для нормального життя в місті, допомагати міським проблеми вирішувати. І в цьому наше підприємство завжди відкрите для співпраці з керівництвом міста. Так що будемо далі працювати. Це день за днем продовжуємо. Від вечора середи протягом четверга Кременчук панікував. Причина – масове поширення повідомлень про нібито аварію на міськводоканалі. У тих СМС містян попереджали – воду, яка тече з кранів у наших з вами помешканнях, не можна вживати і навіть прати в ній не можна. То що ж трапилось, на якому водоканалі таки була аварія, і не тільки про все це далі. З вчорашнього вечора кременчужани масово отримують смс-повідомлення із текстом наступного змісту. Термінове повідомлення. На водоканалі щось трапилося і мені повідомили, що сьогодні не можна користуватися ні холодною, ні гарячою водою. Навіть не можна купатися і прати. Розповсюдьте, будь ласка, всім своїм знайомим терміново. То соціальними мережами почали ширитися скарги на запах хлорки, який йде від води і чутки про взагалі нібито отруєну воду. Скарги на якість та запах питної води надійшли й до мерії, тому фахівці КП «Кременчукводоканал» взяли воду на аналіз. Сьогодні на депутатській комісії директор міськводоканалу Віктор Солодяшкін повідомив наступне. З часу дня лабораторія, центральна лабораторія виїхала по 5 адресам. Відхилень якості питної води не зафіксовано. Запах це він є з хлор. Ми очищаємо воду хлор. Це так було і позавчора, і вчора, і сьогодні, і завтра буде. Це технологія. Тому у кого, як кажуть, таке дуже
відчутне баняння, можливо, запах хлороїзму. Але ніяких збоїв в роботі водочисної станції не було. Я хочу запевнити і мешканців міста, і всі присутні сказати, що водоканал працює в звичайному режимі. Вода відповідає якості теж Санпіну. Ніяких збоїв, малейших ніяких, не було на водочисній станції, не було і немає. Крім запаху хлору, кременчужани скаржилися на воду жовтуватого кольору, що мала запах йоду. Дуже трудно розібрати хлору чи йоду так. Він може бути якби йодом віддавати. Хто скаже, що запах марниці – це запах хлору. Це хлоропохідний запах. І ржава вода може бути в тому випадку, коли особливо, якщо тупікова мережа зупиняється там, чи аварійна ситуація, вважаючи, що труби в нас по 30, 40, 50 років, коли подаємо воду, поки ця з труб, вже ця ржавчина не зійде, на жаль, таке буває. Тож якість води, за словами відповідальних осіб, у нормі і причин для паніки немає. А ті містяни, які скаржаться на колір і запах води, можуть викликати фахівців лабораторії водоканалу або ж дати свою пробу води на аналіз в Полтавський обласний лабораторний центр, не пов'язаний з нашим водоканалом. А тим часом прес-служба Черкаського водоканалу повідомляє про аварію, яка сталася 20 березня на головному каналізаційному колекторі, що транспортує 40% стоків міста Черкаси. На місці прориву виникло провалля ґрунту. Причиною аварії стала дія газової корозії та тривалий термін експлуатації труб. Нині мережа водовідведення працює в аварійному режимі. Фахівці КП «Черкасиводоканал» проводять ремонт колектора. Змонтовано близько 250 метрів обвідної лінії, насоси для перекачки стоків та подано напругу. Скільки стоків потрапило при цьому до ґрунту та у Дніпро, і чи пов'язана ця ситуація із скаргами на якість води у нашому місті, наразі не повідомляється. Доброволець АТО, побратим або ж ворог усьому камуфльованому братству Кременчука. Доволі емоційна суперечка стосовно такого питання виникла у стінах головної адмінбудівлі міста, де зібралися воїни АТО, які належать до лав різних організацій, аби визначитися у питанні, кого ж таки дійсно можна вважати добровольцем. Спонукало до того зібрання екс-військових винесення на найближчу сесію міськради питання про визнання першим офіційним добровольцем Кременчука Сергія Костромінова, який нині є депутатом міськради. Які причини розгортання такого розбрату між місцевими атовцями та як бути депутатою з тим званням доброволець, знає Євген Бодаква. Ти кидала, майже годинні збори атовців мали всі шанси на те, аби отримати звання «Велике побоїще року». Раз у раз палкі перепалки між групами екс-військових, які розділилися на два табори – «за» та «проти» – перебування у своїх лавах місцевого депутата, ледь не доходили до рукоприкладства. Я вам хочу сейчас не выяснять. Приди ко мне хоть раз на суд. Приди ко мне на суд. Пошел вон. Приди ко мне на суд, я тебе сколько раз. Галатин. Причина ж тих розборів польотів – депутат міськради від радикальної партії Сергій Костромінов, який звернувся до Полтави, де рішенням спеціальної обласної комісії чоловіка і було визнано добровольцем. Варто відзначити, загалом у Полтавській області людей з офіційним статусом доброволець – 12. У Кременчуці ж таких лише один. І то – пан Костромінов. Відтак чоловік отримав пільги як від області, так і від Кременчука. Він отримує пільги за рахунок коштів обласного бюджету. Це одноразова виплата при отриманні посвідчення. Це отримання санаторно-курортного лікування за рахунок коштів обласного бюджету раз на два роки. Ну і, звичайно, має право користуватися програмою, в якій всі користуються щодо компенсації проїзду. Мною було ініційоване проєкт рішення на сесію щодо можливості надання за рахунок коштів міського бюджету 75% знижки на оплату комунальних послуг. З того, що відомо і підтверджено документами, депутат міськради, а нині офіційно доброволець, пан Костромінов, у 2014-му був у лавах полку патрульної служби особливого призначення «Азов». І справді був на передовій. Але всього 5 днів. Решту ж, зі свого місячного перебування в зоні проведення АТО, він був у автомобільній роті за 80 кілометрів від бойових дій та постачав військовим автомобільну техніку. По прибуттю в «Азов», який розташовувався в Урзуфі, це була база там, було призначено нас всіх водіїв у автороту. На третій день мого перебування командир автороти Бугор призначив мене своїм замом. Я не міг спокійненько сидіти та виїжджав неодноразово на бойові завдання.
Після місячного перебування в зоні АТО нинішній депутат-доброволець вступив до організації «Ветерани АТО Кременчука». Власне, саме ця організація і лише чомусь тепер підняла найбільший галас. І серед причин – образа на депутата. Той начебто не брав участі у, власне, роботі організації, а лише використовував членство задля власних інтересів. Духа братства в ньому не присутствовало. Ми не бачили допомоги з його сторони, з його ричагами впливання. Але що я заметив? Друге. Я заметив свої інтереси. Він рішав з великим ентузіазмом. Ще з 16-17 року він підготував собі документи під узаконювання свого статусу. Все б воно так і йшло тихо, поки, якщо б було тихо. Але він же почав поливати грязю людей, які реально мали УБД. Нас це возмутило. І коли ми узнали, що він перший використовувався цією програмою, то нас це возмутило крайне. Сам же обвинувачений депутат всі закиди на свою адресу називає спланованою акцією. Це замовне, звісно, але звідки ростуть ноги, я не знаю, якщо чесно. Підозрювати, ну, просто версії казати не хочу. У мене фактів немає ніяких, але що маємо, то маємо. Власне, подальше викладення всіх даних перебування в зоні АТО та надання підтверджуючих документів не прийшлося до душі опонентам депутата. Чи може чоловік, який був безпосередньо у зоні бойових дій лише 5 днів, вважатися таким, що брав участь в АТО, та ще заслуговувати на пільги і стало найбільшою причиною чублення між військовими? Давайте послухаємо чоловіка. Ніколи братом не був такий чоловік. Чому він так сидів, цей тихаря сидів? Чому він так сидів? Він ніколи не відсиджувався. Ти був рядом з ним? Я його знаю з перших днів майдану. Ребят, от скажіть, пожалуйста, 5 днів – це срок, щоб дати УБД, щоб люди проплачували. Да ви опять включите мозг! Какое УБД? У него нет УБД, вы путаете. 75% у него нет УБД. Аби відбити всі напади та підтвердити своє перебування в зоні антитерористичної операції, пан Костромінов покликав кілька своїх побратимів. Втім, відкривати всі таємниці про свою службу з нинішнім депутатом бійці не взялися, обмежившись лише назвами міст, де перебували разом. Я насправді знаю цю людину, насправді можу підтвердити, що він виїжджав на бойові операції моїми побратимами, він приймав участь в зоні бойових дій. Це був і Лобацька операція, і Мар'їнська операція. Куди більш багатослівнішими, але менш лояльними до пана Костромінова, виявилися інші двійко бійців, які теж перебували з ним в одному полку. З їх слів, депутат замало знаходився в зоні АТО для офіційного звання добровольця. Я особисто знайомий з паном Костроміновим. І що я можу сказати по даному питанню? Звісно, мене обурило те, що ця людина змогла отримати статус. Я, як ніхто, знаю, наскільки важко отримати цей статус. Я з пораненням, слава Богу, вже маю його. В момент 14-го року я являвся командиром у цієї людини. Біля себе близько не тримав. Він з машинами поїхав до АТО, які закупив пан Зварич за свої особисті кошти для Азову. І далі знаходився близько тижня, може півтори, на базі в Урзуфі. Хлопці кажуть, що бачили його на бойових, але це могло бути один, там, максимум два рази виїзди. І ця людина після цього більше в АТО не з'являлась ніколи. По тому жодного конструктиву та розмов щодо виходу із ситуації вже не було. Досхочу начубившись між собою, присутні знову ледь не побилися. Розбороняти дужих чоловіків довелося жінкам-депутаткам. Наостанок же нагадаємо, місто має вже понад 40 полеглих у боях на сході захисників, серед яких і ті кременчужани, які взяли зброю до рук добровільно. Є і живі герої-добровольці, які після жахіть Іловайського котла мусили пережити ще й жахи підвалів у полоні ворога. Та жоден із них поки що не має офіційного статусу доброволець. Відтак у питанні, хто правий, хто ні і що з тим робити, кожен зробить свій власний висновок. І у якості післямови. Вже за день після цих гарячих та палких зборів до нашої студії завітали голова громадської організації «Об'єднання учасників та ветеранів АТО Кременчука» Володимир Махоркін та доброволець Віталій Горбенко, який один із перших саме за покликом серця вирішив захищати східні кордони нашої держави, навіть попри те, що йому через вік відмовили у військкоматі. Чоловіки переконані, подібних суперечок, звісно, бути не має. І врегулювати ситуацію можуть лише державні мужі,
чого і вимагатимуть військові у Києві вже цього понеділка. Усі подробиці – далі прямою мовою. Хочу сделать заявление в свете последних событий, которые вы имели возможность наблюдать. Так вышло, что внутри нашей организации поселился раздор и непонимание. Причиной всего этого стали несогласие и ненахождение взаимопонимания между статусами, которых себя видят бывшие члены нашей организации. Это недопонимание, оно уже ширится не только в нашем городе, оно ширится на пределы Украины. Вот есть один человек с 2014 года, Веталь, боец Добробата «Золотые ворота» в начале, который еще с 2014 года начинал свой боевой путь. И он будет делегирован от нашей организации в Киев, где на собрании будут выясняться эти же самые вопросы, но на всеукраинском уровне. О периоде прохождения службы, сроках прохождения, как называться людям по прохождению маленьких сроков боевых действий, либо просто пребывание в зоне, ну, серой зоне разграничения, либо нахождение там довольно продолжительные периоды времени, в результате которых даются украинские, ну, общепризнанные, ну, звания участник боевых действий, ветеран войны, ну, и так далее. В 2014 году, спасибо телеканалу «Визит», когда мне в военкомате отказали в право попасть на фронт, защищать Украину, «Визит» помог. Скинул бегущую строку добровольцев, которые желают попасть в батальон «Донбасс». Человек 20-25 записались. Попасть в Добробат было очень трудно. Я ждал вызова больше месяца. Говорили то, что на каждое место желающих по 6 человек. Выбирали уже те, кто служили, которые имеют какой-то опыт. Вот. Ну, в конце мая уже попал в новые Петрівці, так называемая учебка была на Нацгвардии, где в основном базировался батальон «Донбасс». И у нас формирование было, батальон «Крым» назывался. Это резерв батальон «Донбасс» и шел. После учебки военкомат брать не хотел, с принципом, что куда ты старый лезешь, оно тебе надо, вообще войны нету. Вот пришлось стать, батальон назывался «Золотые ворота». Один из первых добровольческих батальонов, которые тогда существовали. С августа месяца уже официально попали мы в «Счастье», город «Счастье» под Луганск. И там пробыли, ну, периодически там ротации были до конца января 2015 года. Потом, когда президент Порошенко дал указ, что принимает в армии до 60 лет, за два дня я рассчитался с батальона милицейского и пошел в ЗСУ. Уже по четвертой волне мобилизации. В 2014 году была квалификация участника ТО и участника боевых действий. Это две разные категории были. Соответственно, разные пильги были. Но потом, я так понял, что большинство руководящего состава захотели получить участник боевых действий, так как он извиняется от люстрации, и пошла навала всех, кому не лень. Побыл месяц, через 10 дней в командировке, и все, он уже участник боевых действий. Он там и близко не был. Поэтому участник боевых действий дается только на основании довідки об безпосередній участі в боевых действиях. Я понимаю, в АТО тоже нужны люди, которые выполняют. Это и волонтеры, и медики, и ремонтники, и те, что подвозят, и боеприпасы, и запчасти. То есть на каждого воюющего по статистике должно быть 4-5 человек в тылу. Тогда будет более-менее эффективная армия. Ну как это так? Если человек побыл в командировке неделю или там месяц, получил то же самое участие боевых действий, который, и человек, который там 4 года или 3 года воюет. Мне позвонили с Киева представители добровольческих батальонов, тех, что я осталась знакомая. Мы собираемся где-то в понедельник в Киеве для того, чтобы поднять те же самые вопросы, которые в нас возникают. Это по всему, всей Украине идет. У депутатки міської ради Валентини Гордєєвої визрів черговий позов до суду. Це сталося після того, як вона наприкінці лютого отримала відповідь від Міністерства охорони здоров'я України за підписом начальника управління ліцензування та контролю якості надання медичної допомоги Ігоря Солонецького. Запит стосувався проведення перевірки додержання ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики КМП «Лікарня Придніпровська» та ПП «Медівайс». Пані Гордєєва категорично обурена тим, що медицину перетворили на суцільний бізнес. Бізнес подекуди навіть незаконний. І у нашому місті керівна його верхівка не просто закриває на те очі, а навпаки. Сприяє обдиранню населення, що називається, до нитки. Навіть у найважчі моменти життя.
Чому ж це Полтавське анатомічне бюро виселили з нашого міста? Хочу сказати, що в них за електропостачання, водопостачання, водовідведення, теплопостачання не було долгів. Їх просто виселили, бо тому що треба було зробити платні послуги. І дійсно, платні послуги зробили. Я запросила у Полтавське анатомічне бюро, якщо вони робили в 15-му році, зробили 481 одне дослідження, в 16-му 230, в 2017 році 45, це 45 безкоштовно всього-навсього зробили. Все остальне було платно. Третя лікарня 455, 15-й рік, 16-й 257, в 17-му році два тільки дослідження зробила Полтавське анатомічне бюро. Це виходить, міська рада заставляє наших людей, щоб люди сплачували гроші. Лікарня Придніпровська в 2016 році зробила 346 аналізів платно для громади нашої платно. У лютому 424, березень 394, квітень 448, травень 323, червень 280, 284 і пішло. У серпні вже зробили 1500, в вересні 1000, жовтень 1200 майже, листопад 1200 і грудень і так далі. І все, і вийшло 8626 досліджень. І з них вони мені указують, що зробили всього за бюджет 4760. Це означає, що всього половина з бюджета, але вибачте, з бюджета це з якого кармана? Це з наших карманів, з громади карманів. Гроші йдуть в бюджет міста, і з наших карманів лікарні Придніпровські платять кошти. Пані Гордєєва вже кілька місяців переймається проблемою, що виникла із державними і приватними, полтавськими і кременчуцькими структурами, які наразі опікуються кременчуцькими небіжчиками. Твердить, дізналася ще багато цікавого. І ось тепер прохає вже суд розібратися у ситуації з ліцензуванням і законністю роботи новоявленого у Придніпровській лікарні такого собі моргу, який і моргом назвати вона, приміром, не береться. Бо у документі, що його отримала з Мінохорони здоров'я, чорним по білому написано «В закладі відсутній морг». Петрощук надає мені відповідь, що дійсно працює лікарня Придніпровська. Я запитала, прошу надати указати, хто робить розтини дорослим і хто робить розтини дитячим. Він надав мені відповідь, робить лікарня Придніпровська. Є ось оригінал листа, свіжий оригінал тільки отримала, що лікарня Придніпровська 11.01.2018 року припинено діяльність патологоанатомічна анатомія і дитяча патологоанатомічна анатомія. Лікарня Придніпровська надає мені перелік усіх послуг, усіх. 15 аркушів, на мілкою-мілкою строчкою написано. Тут всі аналізи платні. Патологоанатомічне дослідження померлого дорослого 2143,06 копійок. Дитячого віку, мертвонародженого, розтин 2498,72 копійки. Пані Гордєєва прохає кременчужан підтримати її у боротьбі за справедливість і надати у якості можливих доказів чеки за послуги з перевезення, зберігання, розтину чи то впорядкування тіл померлих осіб. Я розумію, що їм все мало-мало, нужно цьому край покласти. Проте, як зізнається сама, буває так, що і виграні нею справи у частині дійсно відновлення справедливості міське керівництво відверто ігнорує. І так би мовити, у продовження теми. В четвер в рамках засідання комісії, що опікується питаннями бюджетними, директор спецкомбінату ритуальних послуг заявив, помирати стане дорожче в рази. Тарифи на що ви будете? На мінімальний перелік. 3,65. Рази. Процента? Раза. 3,65. 3,5 раза. 3,5 раза? 350. Пробудивши такими цифрами в присутніх жагу до життя, представник підприємства сповістив, до смерті лякатись цифр поки не варто, бо вони ще не остаточні, а точні з'являться в квітні.
Серед іншого, відзначимо, в рамках засідання бюджетної комісії депутати врешті отримали важливий документ, що містить дані щодо фінансової діяльності деяких комунальних підприємств. Чому той документ є важливим? Бо саме через нього журналісти таки отримали змогу розкрити таємницю прибутковості комунального підприємства «Ринок Новоіванівський». До цього часу відповідної інформації бракує на офіційному сайті міської ради. Так от, спершу усім, хто вважає, що ринки – то підприємства прибуткові, можемо повідомити – так воно і є. Ринок Новоіванівський теж працює в плюс і має прибуток, який за весь минулий рік сягнув, і тут, увага, сягнув аж 5900 гривень. Ось така цікава арифметика. І на цю тему ми ще будемо говорити у наступних випусках. Відзасідала у п'ятницю депутатська комісія, яка опікується в Кременчуці регламентом та законністю. Серед іншого говорили і про нескликання сесій. Альона Маліченко продовжить. На початку засідання депутатська комісія розглянула два депутатські звернення. У першому депутат Костромінов попрохав виключити з порядку денного сесії міськради питання номер 39 про надання добровольцям пільг, бо наразі воно стосується лише самого Костромінова. Депутати проголосували за виключення, обіцявши повернутися до питання пізніше, надаючи можливість іншим добровольцям оформити усі необхідні документи для підтвердження їхнього статусу. У другому зверненні депутатка Піддубна наполягала оцінити дії міського очільника, який вирішив проводити сесії раз у квартал. Депутатка обґрунтувала своє звернення Законом України про місцеве самоврядування, де у статті 46 сказано: «Сесія ради скликається в міру необхідності, але з питань відведення земельних ділянок та надання документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності не рідше, ніж один раз на місяць». Подивіться, скільки земельних питань. Подивіться, скільки питань виноситься на сесію в порядок денний на сесії. Ви що, ніколи не було такого, щоб в одному питанні було стільки підпунктів. Тобто я зараз не рахувала, скільки взагалі земельних питань, але їх набагато більше, втричі чи в чотири рази більше, ніж ми збирали на сесію щомісяця. І це є факт такий. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо, навіть члени земельної комісії, розглянути детально, як ми робили раніше, кожне земельне питання. Бо це фізично неможливо. З моменту надходження заяви до ЦНАПу нереально місячний термін дозвільне рішення розглянути і винести на сесію. Вони постійно пропускаються ці терміни, тому що законодавець виставив таким чином рамки і суперечності між Законом України про місцеве самоврядування та Законом України про доступ до публічної інформації, що фактично їх дотриматися нереально. Після суперечок на підвищених тонах депутати вирішили, мер Малецький має виступити на сесії, яка відбудеться 29 березня, і розповісти, чим саме він керувався, коли вирішував проводити сесії один раз на 3 місяці. Заслухали на засіданні директора КП «Муніципальна поліція». В муніципальній поліції працює 63 людини. Забезпечуємо охорону 18 шкіл. Одну із них ми охороняємо цілодобово. Також ми охороняємо 3-ю міську лікарню цілодобово, один пост. Пункт обігріву цілодобово охороняємо. З 26-го числа ми ще беремо під охорону ЦНАП. Пан Березін повідомив, нині обслуговують 18 шкіл, проте дві групи їхніх поліціянтів знаходяться на навчанні. І коли отримують сертифікати, муніципальна поліція зможе охороняти усі школи міста. По чому перейшли до питань порядку денного? Деякі викликали жваве обговорення, як то передача на баланс міста державних будівель, які нині перебувають у занедбаному стані. Мова йшла про приміщення колишнього ПТУ номер 16, яке нині у власності Кременчуцького національного університету. Все розвалено, все розграблено, все состояние таке, що контролю ніякого. Воно ж було десь на балансі. Тут должен за нього відповідати, контролювати. Це не комунальна власність. І місто не несе відповідальність, хто саме з представників приватного бізнесу чи якихось інших підприємств, структур довів це приміщення до такого стану. Але я так розумію, якщо ми приймаємо до комунальної власті, ми маємо на меті все-таки подальшу перспективу цього приміщення. У рамках децентралізації будівлі з державної передадуть до комунальної власності. І вже тоді, після узгодження усієї документації, депутати зможуть розібратися, хто винен у занедбаності будівлі, включно зі зверненням до правоохоронних органів. Тож на засіданні спробували усвідомити 137 питань і передати матеріали на сесію міської ради. Відтак, сесія має усі шанси затягнутися на кілька днів.
Всі ми вже давно звикли до того, що підвали житлових будинків – то зазвичай територія суцільного занедбання. Ми досить часто виїжджаємо на різного роду скарги від громади, але сьогодні хочемо розповісти про позитивний досвід, що його нині активно впроваджує керуюча компанія «Місто для людей». Як управителі невпинно працюють на оновлення свого житлового фонду, днями ми побачили на прикладі будинку 26/37 по вулиці Соборній. Доволі немолодий будинок у центрі міста привернув до себе увагу ремонтників характерною для свого віку проблемою – зношеними мережами. Вот это были тут вот такие трубы. Понятно, что с тех пор, как дом построился, их, естественно, никто не менял. Геть проржавілі труби, звісно, додавали головного болю мешканцям. Воно постійно там текло, то, що там і щочек був, і ми ж платили за цю воду, яка текла. Не просто усунути проблему, а усунути її якісно і на довгі роки – такий принцип роботи обрала для себе керуюча компанія «Місто для людей» Кременчук, запевняє її представник. Руководство ставить задачу. Якщо прийшло таке от негодність, значить, треба міняти повністю, щоб потім в цей дом, ну, дай Боже, кілька десятиліть не повернутися, і щоб люди чувствовали себе уверенно, що у них буде постійно вода холодна, гаряча буде, отоплення буде. Попри чималий обсяг робіт, фахівці компанії впорались у максимально короткі терміни, щоб зменшити до мінімуму незручності для мешканців. Все дуже швидко вони зробили і дуже гарно. Крім того, компанія «Місто для людей» Кременчук капітально ремонтує і щонайменше по 4 під'їзди на місяць. Зокрема, у під'їзді все цього ж будинку по Соборній ще відчутно запах свіжого ремонту. Мешканці тим змінам не натішаться. Вибито от це все, оце ось поломано. Вони все це зробили, поправили, приїхала сварка, приварили все. І все, от бачите, як новеньке. Дякую вам большое за ремонт. Дуже довольні, дуже все красиво, здорово. Ми задоволені тим, що у нас такий ЖЕК. Все для людей роблять, не забувають нас. Ну, ми довольні. В управляючій же компанії запевняють, на тому своєю увагою будинок не полишать. Плануємо от ці лампи замінити на LED. Робота буде продовжатися. Руководство компанії «Місто для людей» настраює, щоб ми працювали, і люди дійсно чували, що ми працюємо саме для людей. Срібний призер телешоу «Танцюють всі». Переможець проєктів «Танцюють для тебе» та «Майданс» завітав цими днями до Кременчука в рамках туру «Майстер у твоєму місті». На майстер-клас могли потрапити близько 25 мешканців міста, шанувальників таланту Олександра. Чи успішним вийшов той крок до оволодіння мистецтвом танцю, кожен вирішить сам для себе, але, що називається, відірвалися учасники майстер-класу на повну. І доки свого кінця добігав процес реєстрації, бажаючи потанцювати під керівництвом професіоналів, буквально згорали від нетерпіння. Спортсмени знайомились, ділились очікуваннями, старанно розминались, аби постати перед майстрами в найкращій формі, показавши усе, на що вони здатні. Тут були й ті, хто ступив на поріг танцювального світу нещодавно, і вже досвідчені танцюристи, навіть викладачі. Я займаюся сучасними танцями на протязі років уже 15. Да, вже працюю в цій сфері. От, і тому сьогодні з учнями приїхали на ваш майстер-клас. Волнительно більше в тому плані, щоб уловити хореографію, тому як давно сама не навчалась. Ожидаю класних зв'язок, отримати кучу крутих емоцій, ну і спогадів. Танцями займаюся 10 років, ДК імені Канвала. Я, як тільки узнала об цьому, одразу зареєструвалась. Дуже хочу спробувати себе в цьому. Срібний призер телешоу «Танцюють всі», переможець проєктів «Танцюю для тебе» та «Майданс» вирішив приділити цілий місяць свого зіркового часу розвитку українського танцювального мистецтва. Тож творча група, заснована нині 28-річним Олександром ще у 2006-му, у рамках проєкту «Майстер у твоєму місті» вирішила нести прекрасне у маси. У нас театр танцев «Форсайт». Нам уже почти 12 лет. Оставалось это все в 2006 году, как шоу-балет, который готовил свои номера и выступал, грубо говоря, на корпоративах. Вот. Потом это все переросло в шоу, спектакли, в контракты, поездки за границы. Это все украинский тур, организованный Александром Лещенко, всеукраинские по 30 городам Украины, в которые вошел Кременчук, конечно. За 4 часа будет дано и джаз, фанк, контемп, авторская постановка. Ексцентричний артист уміло заряджав танцюристів-початківців позитивною енергією та драйвом, тож втома та білі у м'язах лишалися на побічній партії.
продемонстрував віртуозне володіння власним тілом, змусивши зрозуміти, аби досягти таких результатів, треба невтомно працювати над собою із раннього дитинства. До речі, окрім концертної діяльності, Олександр займається і постановками номерів театру танцю «Форсайт», встигаючи ще й викладати танцювальне мистецтво у виші. Мені кажется, я вже все танцював. І народне, і класичне, і бальне, спортивне, і сучасне, звісно. Мені подобається все танцювати. Як преподаватель офіційно зараз вже працюю в університеті культури у Поплавського. В цьому році набрав свій перший курс і буду зараз ще один курс набирати. Цілеспрямований танцюрист знаходиться у постійному русі. Він не спиняється на одній сфері діяльності. Навпаки, намагається охопити якнайбільшу кількість різних сфер. Його плани на найближче майбутнє цікаві та амбіційні, а рецепти від Ліні та Хандри – прості і дієві. Потихоньку починаю займатися вокалом. Так, поки для себе, там як життя покаже. Ну, завжди приходить лінь стучитися, кожен день. Лень, усталость. Ну, надо любить свое дело, надо очень любить. И тяжелые моменты депрессивные, они всегда, ну, они есть, они никуда не деваются. И оно работает как накопительная система, и потом взрывается. Я просто люблю то, что я делаю, поэтому я дальше иду, все откидываю в сторону и иду дальше. А хочется поездить именно со своими шоу. Поставить это на рельсы, приучить зрителя, что можно приходить в театр не только на балет, как принято, а еще и альтернативно смотреть какие-то вещи. Отже, повчитися у молодого, але вже такого успішного хлопця таки є чому. Приклади таких людей, погодьтеся, надихають, змушують йти вперед і вірити у мрію, незважаючи ні на що. Живіть яскраво, набувайте нових вражень і знайомтесь з цікавими особистостями. Ну а ми продовжимо інформувати вас про цікаве. Нова інформаційна варта вже стартувала. Наші кореспонденти уважно стежать за усіма подіями вихідних. І вже у понеділок Альона Євко обіцяє надати вам максимально повний звіт. Я ж прощаюся з вами. Щасливого вам буття у нашому місті.